Вітаю, друзі! Сьогодні буду вихвалятися своїми нематантусами. Хто в мене зараз зацвіте? Це в мене два віда таких. Ось такі вони нематантуси. Що їх називають золота рибка? Це родичі фіалочні. Ближайші, найближайші родичі фіалок стрептокарпусів. Друзі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої тіктоки, все в описі є по цьому відео. Багато дуже в мене корисної інформації і по різним квітам. Так що підписуємося і коментуємо мене. Так, ну перейдемо к нематантусам. Це от я тримаю в руках, це нематантус тропікана. Золоті рибки такі. Ви бачите, от це єдина така полосата рибка. Дуже гарна. Ось вона в мене так цвіте. О, бачите, скільки бутончиків. Бачите, такі квіточки. Оп, отак от покажу. Бутони. Спочатку вона випускає, от я покажу, як тут, якщо в мене тут щось є. Нема. А, ось є. Ось, спочатку вона випускає от таку квіточку, бамс, впала. А потім отсюда вже буде вилазити от сама ця рибка. Гарна. Догляд за ними дуже простий, так же, як за фіалками. От, цей дуже великий в мене, він в мене, бачите, в підвісної корзиночки такої, поруч з хвоями живе. А ця розкрилася в мене, бачите, яка гарна. Це нематантус Сара називається. Ось така звичайна. Просто червоненька така квіточка, ось ця рибка золота. І всі інші нематантуси, такі як Golden West, Deeply Gold, ну вони в мене зараз поки що маленькі. Скоро будуть теж цвітуть, квітнуть ось такими квітками. Ось такі є от в мене. Ну тут же ж ще лісти. Тут прикол в тому, що вона полосата така тропікана. До речі, а от тут можна побачити, бачите, як вона спочатку маленька така штучка, а потім вже от це от буде вилазити. До речі, в Сарі теж тут є ось, бачите, от такі бутончики. Будемо чекати на дальше цвітіння. От такі красоти. Не бійтесь, заводьте їх, вирощуйте. Вони не дуже вибагливі. Якщо цікаво, я докладніше розповім, як я за ними доглядаю. Ну все, я похизувалася своєю красою. Коментуємо, лайкаємо, вирощуємо квіти. І все, па-па, до нових зустрічей. Па-па.